Це очі. Так, подивись на мене, ну. Я ж рисую з натури, ну. Натураліст хренов. Ой, боженько. Нема в мене такого на лиці. Пушисті бровки такі. Ноздрі. Добре, що хоч коси не трещать за все. І підписати моя жена ноздрі. По ноздрі стебила. Боже. І батько наш художник. Чого я ж не прошу у батька ніколи нарисувати свій портрет? Не хочу з ним ругатися просто. Трогаться. Волоси назад. Назад направо. На косой пропор. А ну подивись. Глазки, глазки, глазки. Ой, ну красиво просто. Що там говорить? Це в мене сортовий продольний. Це якщо ти отак лежиш. О, сердечком рило. Це якийсь сибірський мужик. Ну все.